Потім в кінці кінців ще один магазин. А це значить, це... помінялися. Це життя тут, це я з магазинів. Я подумала собі, що замість Apple Pie можна купити цілий пиріг у Вологді. Так. Все, ми йдемо. Знаєш, щоб він там був. Мені здається, тут все так переставили. А це там не все, там думаю, от це... А що нам треба? Нам треба пиріг знайти, так? Ні, тут дивись, тут попереставляли. Тут були овочі. Бачу ці холодильники, але сюди попереставляли. У мене ж голова закрута, дивись, де тепер овочі. Якось це удобніше виглядає. Так. Багато. Ну мені прикольніше. Мене спроста. Ну, напевно, мене спроста це не робиться. Так, але тепер там, хоча б ми вже розуміли, де що є приблизно. Вони зараз... більше цих додавали, бачиш, різних холодиль. Секцій. А, то тут і овочів тепер більше, ніж було, і холодильників. Вот. 100%. Тут зараз більше всього є, ніж було. Так, це... Що, візьмемо другу картошку, може, зразу чи ні? Що в нас поки є, то використовуємо. Є, так? Чекай, скільки ми там взяли цибулю там ту маленьку? Два з чимось, щось 2,80 чи 2,90. Тут 6-5 кілограм. Ладно, йдемо пошляємося по цьому Волмарті. Зараз йдемо направо, ти бачиш, що інтересно. Головні інгредієнти на наш крем-суп. Дві цибулі, скільки тут? 6. Правда, це в нас не кабачки, а цукини і звичайний плавлений сир, який знаходите. Тут немає наших цих дружба, корівка і так далі. Ну, корівка є, але вона дуже дорого виходить. І ми робимо ось таке. Воно виходить все одно дуже ніжно і дуже-дуже смачно. Три головні інгредієнти. Зараз ми це все чистимо, миємо, нарізаємо і кидаємо варити. Лишити, їздити десь на природу, щоб не жалко було їх десь закупити. Блін, ну вони класні. Мені подобається, вони дуже гладенькі, бо перед тим ми купили якісь досить дешеві на перший час, які пробули в нас рік. Де в Walmart'і. То вони такі собі цікаві. Ну-ка. Вау, дешевко. Бистренькі. А тут ми ще купили собі курячі, як вони, стріпси. І ми їх запікаємо в духовці. Так, все робимо. Вони вже пахнуть. Добавляємо сироп. Чекаємо, коли він зараз розтопиться. Там, я не знаю, 2-3 хвилинки, щоб воно все разом покрутило. Перемішати добре. І тоді збити блендером суп. І буде готово. Головне взяти якісний сир, щоб він розчинився, а не був такими комочками. Готово.
теж даємо сухарик. Можна ще побільше, коротше, поспілкувати. І готово. І смачно. Так, а в нас ще тут вже готові стріпси, всякі соуси, гірчиці. Це вечірній місяця. Приятелі також вийшлися на подругу. Так, так, зараз там пройдемося. Зараз сюди пройдемося. Воно все гарно. О, мене показували, де сцена, де часто різні так, заходи бувають. Так, зараз пройдемося через нічну. Вона по-своєму гарна. Так, це скверик. Там сцена є в кінці. Це сама мала бути галерея, яку ми не купали. А ще за те, що тут у літній час, в теплий час, навіть не то, що у літній, завжди по колу стоять різні, як це, вагончики, в яких продають їду, готують їду, всякі фастфуд, блінчики, дуже добрі. Але там зараз не просто приїжджає десь в якесь інше місце другі, чи куди. Там на друге місце, бачите, блінчики переїхали туди в кінець. Вони там в кінці, а всі стали індуси і так далі попереджали непонятно куди. Бо там ще цього була яка індуська їда, бо дуже багато індусів проходило на ці івенти всякі. Але бачиш, як цікаво, літом ця зона більш така, я не знаю, наповнена жива, людьми та розвагами. І тут всі якраз ці вагончики з їдою. А зимою тут біля ковзу. Людині воно все включається. Ми вже з Настю провіряли дуже багато раз. Є такі світлофори, що вони не стають червоними, не стають зеленим таким, поки ти не нажимаєш кнопочку. І ти стоїш просто 5 хвилин і не розумієш, що твориться. А потім торопаєш, що щось не здало, і нажимаєш кнопочку і йдеш. Оці будинок. Хотів сказати будинки, але це, напевно, будинок. Просто зв'язок. Це два комплекси в одному. Так само, як там той построїли. Два комплекси, але в одному. Я так замітив, вони тут всюди так строять. Два комплекси в одному. Навіть оці, Мерлін Монро, також два построїли. І там зразу три з боку, це теж ті самі, виходить, застройщики. Ну так. Тобто прям все воно було одинаково. Навіть в Утопіку теж так само будують зразу так, два... Так, там два цих біло-синіх, так. Два паруса це стоять. Mm-hmm. Це як зачастується, як це обслужуваний персонал. Тут і долари. Долар коштує. А воно щось навіть нічого не світить. Дай йому цей. Подумайте. А, долар все буде. Так, кажу, що долар. Mm-hmm. Тут місяцях бачимо дешевше це. А, і пише, що 2 години максимум. Так, а в Торонто скільки? Там по 3,50 за годину десь мінімум платиш. Так, залежить, в принципі, але цей критий паркінг, де ми були прямо в центрі якраз, коли це на Різдво, то вже скільки мене? $10? $10. Ні, $12 за 2 години чи 3? Типу за 3 години, а після 3 години починається якраз тільки більше з тебе стягувати потихеньку. Прямо через цілий центр прийдемо ще прямо місяцями. Прогуляємося по ночному річці місяцях і подивимося, що тут твориться. Ми давно вже не були вечором, там такого вечора. Сьогодні раз ми були на 24 число. Тут і вечором побачили, скільки народу, прогулялися. Ні, то ми в Торонто були 24-й це був святий вечір. Так, а ми нікуди не ходили, так, та, це правильно. Вечері накривали, а 25-й були в Торонто. А коли ми були це вечором, тут що тут вже було багато народу? Чи це я сам ходив просто за блінчиками? А, так, це не за блінчиками ходив, але перепутав. Так, це якраз вже запарено. Але, в принципі, тут це багато народу було, п'ятницю, суботу, типу, дуже багато народу було. Так що, якось так. В общем, вас покидаємо. А ми ще поїли борщик, так, треба його втрясти. Сьогодні борщик вже був бомбезний. Так що, якось так. Так, ну що, ми познімалися чуть-чуть. В принципі, стало так дуже холодно, просто достатньо. Угу. І ми вертаємося. Ми ходили між будинками. Так, вертаємося назад в машину, не знаю, чи їдемо додому, чи
ще куди сьогодні прогуляємося. Непонятно зараз, що буде творитися. Зараз подумаємо. Але так, сядемо в машину, зігріємося, тоді вже будемо з візом починати. Так що якось так.